Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю на них відеогляди. І сьогодні нарешті у нас буде відеогляд книги, нарешті я говоритиму про книжку, яку я прочитала, я не знаю як ви, я цьому несказанно рада. І перш за все вибачаюсь за звук сторонній, який може бути у цьому відео, тому що насправді літо, спека, я не можу себе змусити закрити вікно, тому якщо чутимете дітей, ремонт моїх сусідів чи якісь машини проїжджі, вибачте мене, будь ласка. Ніл Гейман – це один з найуспішніших авторів Америки, і це у нього вже купа-купа книжок видана. Я ж насправді з автором все відкладала знайомство кожного разу, заглядала на нові книжки, які виходять в KM Books, тому що насправді Ніла Геймана видає KM Books. І все не купувала, бо мені здавалося, що прийде ще час, прийде ще якась така книга, від якої я точно не зможу відмовитись. І ось вона, американська богиня Ніла Геймана. Після цього я точно ще візьмусь за якісь книги цього автора. В всякому випадку постараюсь прочитати ще щось, тому що американські боги мене справді вразили. Головний герой цієї книги Тінь відсидів свій срок у Іллінойсі в в'язниці. І за декілька днів до омріяного виходу дізнається, що його дружина померла. Більше його з домом і взагалі зі світом нічого не пов'язує. Він зустрічає такого собі дивака Середу, який пропонує йому співпрацю. Тінь, вбитий своїм горем та ще деякими перипетіями, погоджується і в'язується в неймовірну історію. І, мабуть, до середини книги Тінь не усвідомлює, що відбувається, аналогічно, як і я. І я дуже довго намагалася в'їхати, хто ж такі американські боги, звідки вони взялися і так далі, і тому подібне. А Тінь теж довго в'їжджав все, що відбувалось, але в кінцевому рахунку, коли всі частинки пазлу складаються в одне, книга видається дуже-дуже цікавою. Більше того, я постараюсь не спойлерити, нічого вам зайвого не говорити, але скажу, що після того, як я перегорнула останню сторінку, мені стало трошки сумно, що це всього лиш роман. Так, такий цікавий, неоднозначний. Точно такий, який не залишить вас байдужими, але тільки роман. Чому не серія? Чому не можна було зробити з американських боїв серію? Ну, в всякому випадку, я б так би зробила, тому що мені тема американських боїв видалась дуже-дуже цікавою, хоча вона, по великому рахунку, тут була всього лиш тлом, всього лиш якимось таким лейтмотивом до конкретної сюжетної лінії, про яку нам розповідає Ніл Гейман. От. Такі от у мене враження, і насправді описати, що мене захопило, чи навпаки, не спойлеривши, трошки важко, тому повірте мені просто на слово, що книга хороша. Більше того, скажу, що коли я почала читати цю книгу, мій Дмитро почав дивитись серіал. Ну, тому що такий талмудик може осилити тільки така книголюбка, як я. Дмитро вирішив піти легшим шляхом. Я разом з ним почала дивитись серіал. Скажу вам чесно, серіал хороший. Але, звісно, не книга. Тому, якщо ви обираєте між книгою чи серіалом, я вам раджу зробити це. А ще краще і те інше, тому що серіал справді доволі непоганий. І коли ми дивилися разом з Дмитром першу серію, він говорив: Аню, я зовсім не розумію, що відбувається. Я говорила: не переживай, перших 5 розділів я теж не розуміла, що відбувається. Отож, таким для мене був Ніл Гейман, його американські боги, я, як бачите, в захопленні. Але попри всю цю тираду захоплення, я дам невеличку ложку дьогтю. Справа в тому, що мені не сподобалась книга, точніше, от конкретно сама книга. Не оформлення, не шрифт, не переклад, не те, що написано, як ви розумієте. А от сама палітурка, вона мені здається такою тендітною. Я не знаю, чи ви чуєте ці звуки ламання книжкового хребта. Чесно, ну, я страшно боялася, бо вона не розвалилась у мене в руках, хоча, як бачите, з нею все окей, зі мною все окей, ми обоє після прочитання цієї книги залишились живі, чому я несказанно рада. От, отож, будете в книгарні, обов'язково гляньте, помацайте її, можливо, ви зрозумієте, про що я зараз говорю. Такою, повторюсь, для мене була книга Ніла Геймана «Американські боги». Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, тільки міцних книжок і до зустрічі!